Вітаю вас, друзі! Як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому що у нас сьогодні дуже цікавий гість. Людина, яку, ну, ви знаєте, от, напевно, без перебільшення можна назвати словом інфлюенсер. Не дай Бог не тим, що зараз називають всяких там прошмандовок, вибачте, із Інстаграма, які розказують, як нам треба пошвидше з русньою миритися. Ні, я маю на увазі в нормальному сенсі цього слова інфлюенсер, тобто людина, яка дійсно впливає. Так от, наш нинішній гість – це людина, яка вже, напевно, протягом років, так щонайменше 15, що ні на єсть напряму впливає на дуже багато рішень, які приймаються в нашій країні, хоч він і не зі сторони влади, але це людина, яка є одним з найбільш відомих, напевно, громадських діячів в Україні. Нині він в лавах Сил оборони України, і ви, звичайно, цю людину дуже добре всі знаєте, бо це пан Віталій Шабунін. Вітаю вас, пане Віталію. Доброго дня. Слово «інфлюенсер» вас не образило, пане Віталію? То я так сказав, а потім подумав, кого зараз інфлюенсерами, не дай Господи. Так, інстаграм-блогерші, губи, оце от все. Образили, звісно, але ладно вже. Ну, я старався, чесно. 100 років знаємося, пробачу. Ну, мені просто дуже не подобається, що це слово реально неправильно використовують, з моєї точки зору, абсолютно неправильно. Бо якщо у нас такі інфлюенсери, то, чесно кажучи, цей світ, зупиніть цей світ, я зійду. От що я хотів сказати, насправді. Я пропоную одразу все одно з цієї теми розпочати, тому що все одно ж до цієї теми дійде, а потім вже поговорити про там все решта. Дивіться, навколо цього величезного скандалу, який зараз намагаються роздмухати, до речі, хто? Цікава ваша точка зору навколо вашого імені, де вони розказують, що ви ухилянт, що ви незаконно їздите на волонтерських тачках і взагалі головний враг народу Віталій Шабунін. Хто це робить? Що це робить? Як ви плануєте цьому опанувати? Для чого все це лайно виливається в таких кількостях? І хто за цим стоїть? Яка мета? Прошу. Козли, которые мешают нам жити. Це було за Януковича. У Петра Олексійовича були скунси, ну не у нього, а у Луценка, політичні скунси. У цих ухилянти, я насправді щиро радий можливості, надані паном Татаровим і Офісом Президента, мені про службу розповідати, бо я насправді мало про це розповідаю. Ну не могли вони більшого мені подарунку зробити, ніж назвати ухилянтом. Ну бо я мобілізувався добровільно, як і тисячі киян на другий день війни в Києві. І поки інфлюєнсери і телеграм-канальщики стояли в черзі на Львівській трасі, ну, ми тут стояли в черзі в ТРОшні штаби. Коротше, тому я щиро радий, що Офіс Президента дає мені можливість говорити про мою службу. І в них там починався перший ухилянт, оприлюднює військовий квиток. Блін, міма. Щоб чітко, сфальшував документи в НАЗК. Пацани, документообіг електронний неможливо сфальшувати. Давайте мені наручники, якщо сфальшував. Опять мимо. Придумали. Коротше, вкрав машину, яку дали волонтери. Виходить, волонтери, які скинулися. Відваліть від Шабуніна, він використовує тачку так, як ми йому сказали використовувати. Як ми з ним погодили. Отваліть. Тачка, до речі, 20-річний Nissan з 3000-ним пробігом. Прям. Коротше, Офіс Президента. Давайте більше. Ну, тобто, більше, швидше, глибше. Чому саме зараз? Чесно, поняття не маю. Ми аналізували цю історію, вона в інформаційний простір закидається десь з квітня. Ми там нарахували кілька проплачених хвиль по помийках і телеграм-каналах. Ну, якби... Хочуть хлопці, хай працюють. В чому їхня помилка в боротьбі зі мною, і з журналістами-розслідувачами, і взагалі з іншим громадським сектором? От такими, коли обріхуваннями, тобто вони борються з нами як з політиками. Тобто сенс цієї боротьби, ну якась частина, ну грубо говоря, виборців не буде нашому слову вірити. Так по барабану. Ну я ж не претендую на політичну посаду. Мені важлива довіра таких, як ви, Богдан, редакторів медіа, ведучих, експертів. Бо вони поширюють те, що ми розслідуємо. Вони розказують про законопроекти, які ми їм показуємо. І мені важлива якби, довіра оцього вузького кола людей, в очах яких такі дебільні, пробачте за слова ефірі, наскоки на мене, лише посилюють твердість мого слова проти влади. Тому далі, глибше, швидше. З цікавого джерелом поширення є один з телеграм-каналів, які журналісти, детектор медіа, мені здається, і Голка дослідження зробили частину телеграмської, кремлівської телеграм-мережі впливу. Людина, яка ініціює кримінальні провадження, по мені вигадуючи там кожна з кисної історії, це пан Кравець, адвокат, чорт останній, який був правою рукою Павла Вовка з УАСКу. того ОАСК, який, нагадаю, мав легалізувати Януковича в окупованому Києві. Коротше, тобто, кращого способу зробити мені рекламу в очах людей, які розуміють, Офіс президента не міг по-іншому це придумати. Тому щиро дякую, дуже дякую. Продовжуйте далі. Це ще коротко. Ну, зрозумів. Ну, і не міг про це не спитати, бо я просто підписаний на ці канали, мене розвага. Скільки, наскільки це ще вистачить бюджету, чесне слово, пане? Ви собі не являєте, пане Віталію, наскільки всякого лайна я підписаний, чесно. Богдане, мої співчуття. Ви реально читаєте цей трешняк? Я ще й російський трешняк читаю, пане Віталію. Вони в мене зведені по категоріям, серйозно. А потім питають, чому ти такий долбодятел. Саме тому. Ну, ладно, на що приходиться витрачати своє життя? Я сорі. Добре, дякую. Все, давайте тепер до дійсно важливих питань. Буквально сьогодні і у вас прочитав, і потім ця новина понеслася. Знову ж таки, телеграм помийками банковий, дуже так цікаво понеслося, де, от я ж не брешу, друзі, зайдіть в телеграм і подивіться, от всі канали, які опосередковано працюють на ОП, сьогодні рознесли наступну новину. Гізо Углава пройшов, значить, цей, господи, як він називається? Поліграф. Да, поліграф, детектор брехні. Що значить нічого, ніякого зливу інформації від нього не було. Це так я просто як прев'ю до питання. То що взагалі відбувається з НАБУ? Це орган, який ви, пане Віталію, дуже добре, багато, я пам'ятаю, ми з вами дискутували, захищали. Тобто, що взагалі відбувається? Це кінець НАБУ? Це очищення НАБУ? Чи є якісь шанси на те, що щось відбудеться? Ну і нагадайте просто людям, якщо можна в двох словах, хто раптом пропустив фабулу того, що зараз відбувається, тому що, чесно, я на те, що зараз відбувається, мені дуже погано від цього, тому що НАБУ постійно було нашою останньою якоюсь надією, що от, завжди ж є хоч якась структура, типу третейський суддя. А те, що зараз відбувається навколо НАБУ, ну, ти таки думаєш, приїхали. Коротше, поясніть, будь ласка, вашу версію подій. Богдане, я пропустив, а телеграм-канали навколо Офісу президента поширювали цей наратив, що от Углава не виновен Рафік, тому що здав поліграф. Правильно я розумію? Я пропустив цей момент. Як під копірку, що Гізо Углава здав, і оцитати, що я 9 років вибудовував структуру, я молодець, і от я тепер довів, що от як би... Я зараз, поки ви будете говорити, я зараз спеціально знайду, потім зацитую. Це прекрасно просто. Я ж чекав, хто цей трешняк підхопить. Офіс президента, ну прям склалися всі кубики до одного. Знаєте, перше. Фабула історії. Є такий чортяка Юрій Голик. Юрій Голик – це, як він сам називає себе, сам так себе називає, куратор великого будівництва. Ну, це той глобальний довоєнний розпил, куди йшли всі наші, більшість наших податків, замість того, щоб йти в армію і на сили оборони. От після війни прям розберемося з цією історією, чому так вийшло. Підсумку. Тобто людина курувала велике будівництво. Було багато розслідувань журналістів про те, як на цьому великому будівництві пиляли гроші. Крали гроші. Відповідно, вся ця історія розслідувалася антикорупційним бюром. В якийсь момент детектив, який розслідував цю справу, звертається офіційно до директора бюро з інформацією про те, що інформацію з розслідування було злито фігуранту, саме цьому Юрію Голику. І тут починається скандал, бо про це саме паралельно дізнаються журналісти і чітко вказують, що злив відбувся від першого заступника директора НАБУ Гізо Углави. Оце зав'язка цієї історії. На якому етапі ми зараз? Триває внутрішнє службове розслідування, кілька їх, і кримінальне провадження проти Углави по фактах, оприлюднених журналістами, та інших теж щодо зливу Углавою інформацію фігурантам розслідувань. Це те, що є зараз. Тепер найважливіше питання, а потім про поліграф посміємося. Що далі? От далі у нас є два сценарії. Сценарій позитивний. Директор НАБУ Семен Кривонос звільняє Углаву. І вже потім Углава, можливо, сідає в кримінальному процесі. Сідає чи не сідає – це довга історія кримінального провадження, розслідування. А звільнити його можна в дисциплінарній процедурі за підсумками службового розслідування. Так от ми в ЦПК маємо для себе горизонт 3, максимум 4 тижні, в яких ми чекаємо результатів службового розслідування. Якщо за цей час Гізо Углава не буде Кривоносом звільнено, це означає, що директор бюро – частина проблеми, а не її рішення. Чи зламалась інституція? Ні, не зламалась. Бо на рівні головному детективів, детективи сказали про проблему, детективи вийшли офіційно з тим, що від Углави тече. Наголошу, офіційно вийшли, підпис десь, під документами. Журналісти паралельно цю історію сколопнули, винішли в публічне поле. Тобто інституція свою роботу зараз, показала резистентність. Питання до директора бюро. Чи він, як директор бюро, зробить свою роботу? Якщо зробить, окей, ми маємо інституцію, яка працює і на нижньому рівні, і на найвищому. Якщо раптом Семен Кривонос покриє Углаву, тоді на нас розуміння, що рівень детективів працює, а керівництво треба міняти. Окей, будемо міняти. Тепер про Углаву. Як би мав гідно зробити Углава в такій історії? Просто піти. От просто піти. Натомість Углава вчепився зубами в крісло і постійно шукає якусь можливість виправдатись. Історія з поліграфом комічна в своїй історії. Ви знаєте, в якого поліграфолога він пішов цей поліграф? Ну, я знаю, пане Віталій, бо я ваш пост читав, але я не буду умнічати. Раніше не знав, чесно. В того поліграфолога, який сказав, що Богдан Львов, це відомий суддя Верховного суду, каже правду, коли заперечує наявність себе російського паспорту. Це той самий поліграфолог. Але нюансик. Після цього суд і СБУ довело, а суд визнав, що Богдан Львов таки мав паспорт російський. Тобто цей поліграфолог збрехав, відмазуючи громадянина РФ Львова. В того ж поліграфолога відмазувався так званий відомий пан Лієв. Це чортяка з Криму, який захищав окупаційний референдум, а потім в Резнікова підписував збройні контакти, якого теж ми разом з журналістами викинули з посади. От там поліграфолог, з якого Углава підтверджував, що Рафік не винуватий. Загалом же оця практика відмазування через псевдополіграфологів, вона дуже в Україні відома. Бо рівно так само, як зараз Углава, Львов і Лієв відмазуються, так само відмазувався, наприклад, Саша Дубінський. Ну, пам'ятаєте, «Слугу народу», прихвостень Коломойського, розповсюджувач руських наративів. Рівно так само, самий зашкварений прокурор минулої влади Кулик відмазувався. І цілий ряд інших діячів. Тому, пане Углава, в такий треш, якщо хтось і може вірити, то хіба анонімні телеграм-канали при Офісі. Там взагалі дуже слабкий інтелектуальний рівень. Я не розумію, на кого Углава оце все поширює. Ну, просто в мене не знаю. Ну, я думаю, це антикрист, типу, так званий. Тобто, на нього там вилили гівно, він тепер хоче, щоб було, значить, типу, більш свіже цитування з позитивними спростуваннями. Ну, типа... Пропоную інфлюєнсерів. Пропоную, пане Гізо, інфлюєнсерів. Інфлюєнсерок. Да, там багато, особливо ті, які там в Таїланд їздять і так далі. Окей, менше з тим. Справа навіть уже не тільки в Углаві, бо там же ж... Є ще епізод по господину Чернишову. Да, і по Кривоносу. Тобто є претензії нібито до того, що і, от, ну скажімо так, от цим зливним бачком міг бути не тільки Углава чи не Углава, а прямо безпосередньо керівництво. Просто ви розумієте, в чому проблема, пане Віталію? Коли, ну, ми зараз говоримо про двох людей головних, по суті, про офіційного керівника і про так званого сірого кардинала НАБУ. І до обох є величезні претензії. Мало того, вся ця історія, як ви правильно кажете, вона ж почалася з того, що, по суті, детективи НАБУ вже не витримали це, що постійно тільки вони ходять до якогось моменту, хлоп, іде злив, і в якийсь момент вони приходять, там порожнє місце, нічого нема. Ну, така, розумієте, в чому проблема? Просто якщо структура поіснує в такому вигляді ще там, я не знаю, умовний рік, звідти просто вже почався процес відтоку нормальних людей. Хто там лишиться? Це буде ДБР номер 2? Класне питання. Давайте перш про Чернишова. Це важливий кейс. Так. Там було звинувачення від Михайла Ткача з «Української правди» в тому, що директор НАБУ заборонив або вплинув на детективів і не пройшов обшук в Чернишову, хоча мав бути такий обшук мав би бути. Це серйозне звинувачення. І зараз, якщо не помиляюся, внутрішній контроль НАБУ це розслідує. Давайте перше. Якщо така вказівка була, і детективи її виконали, то ці детективи мають бути звільнені разом з Кривоносом. Бо директор НАБУ, згідно закону, не має права давати детективам процесуальні вказівки або слідчих дій вказівки. Це заборонено законом. Він не має такого права, директор, тому його такі вказівки є незаконними. Тому то треба оцей кейс детально розібрати, і ми зараз над цим працюємо. Але навіть без нього, без цього кейсу, бо я поки я не маю остаточного розуміння, що в тому кейсі відбулося. Бо там ще прокурорський нагляд. Тобто тут би прокурор мав ще своє слово сказати. Але навіть без цього кейсу небезпека, про яку ви сказали, вона є. Не можна ефективно розслідувати топ-корупцію, тобто це неможливо, якщо хтось зливає інформацію про це розслідування. Не можна, бо ти приходиш на обшук, тебе пусті комп'ютери і в сейфі записка «ідіот». Тобто, так не працює. Станом на зараз, от на цей момент, моє позитивне припущення полягає в тому, що позбувшись Углави, ми позбудемося ключової проблеми, і це відкриє можливість поремонтувати дрібніші проблеми в НАБУ. Ключова проблема зараз в Углаві. Як тільки здорові сили в НАБУ переможуть, а Семен Кривонос зробить свій вибір, він за кого? Він за світлих чи за темних? Коли світлі сили переможуть, Углаву буде викинуто, це буде сигнал всім детективам, які робили правильно. Наші правила. Ми перемогли. Розслідуємо далі. Якщо, не дай Бог, Углаву не буде викинуто, то все одно світлі переможуть. Просто трошки пізніше, коли ми всі разом перезавантажимо керівництво. Коли цей нарив було назовні вивернуто, коли детективи про це сказали, коли журналісти про це сказали, так, як є, не лишиться. Воно точно буде поремонтовано. Просто питання, швидко, лише викинувши Углаву, чи пізніше, якщо Углаву кришуватиме Кривонос. Тоді пізніше, коли викинемо їх обох. Але що важливо, я наголошу, детективи працюють. Дивіться, останнього тижня справа про купівлю, про спробу купити посади голів митниці. Там посада голови львівської митниці $1 мільйон коштувала. Якось дешево, насправді, якось погано порахували люди. Так от там ключовою фігурою в цій всій схемі був пасинок пана Рувіна. Це ключова людина, яка контролює кримінальну експертизу, а відповідно весь кримінальний процес в Україні. Тобто, дивіться, НАБУ свою роботу робить. Питання, наскільки глибокою є проблема в керівництві. Вона в одній людині чи в двох? Але наголошу, і першу, і другу проблему ми вирішимо. Пане Віталію, не можу не спитати, дивіться, Углава – це людина, яка в бюро, знову ж таки, з самого початку існування, ще з 15-го року. Я так розумію, що це людина з обоймою Михайла Саакашвілі, і туди потрапив саме по його, скоріш за все, квоті. Тим не менше, він пережив зміну президента, він пережив зміну, тисячі змін, які вже відбулися за 5 років президентства президента Зеленського. Я просто хочу зрозуміти, в який момент часу, з вашої точки зору, ця людина стала проблемою? При якому президенті? З ким він співпрацював? Тобто, я, як і ви, звичайно, чув ці розмови, і про це і колеги писали, що ця людина нібито в якийсь момент часу почала ходити в Офіс Президента і встановила хороші стосунки з Андрієм Єрмаком. Знову ж таки, а до того цього не було. Тобто, в який момент це стало проблемою, якщо можна за вашою версією? Хороше питання. Ми бачимо, що інформація зливалася, в нас є питання, як в ЦПК, до дій Углави ще до моменту призначення нового директора НАБУ. Що дає нам оцю надію, що проблема тільки в ньому, а не в Кривоносі теж? Це не твердження, це припущення. Тому я схильний вважати, що проблеми з Углавою почалися раніше. Вони просто, слава Богу, зараз, а не пізніше, були вивернуті назовні журналістами і самими детективами НАБУ, що дуже важливо. Зрозумів, добре. Щоб підсумувати тему з НАБУ, з вашої точки зору, враховуючи, що мова та йде про що, найголовніший кейс, що зливалася інформація, знову ж таки, кимось, давайте поки так скажемо, з керівництва НАБУ, кому? Людині, яку небезвідомий вам Юрій Ніколов завжди називає і головним ідеологом, і прорабом великого будівництва, тобто головної корупційної схеми, яку приписують президенту Зеленському, власне кажучи. Тобто, чи можна сказати, що Офіс президента контролює НАБУ через цю людину? Чи це було би перебільшеним? Тут треба важлива одна річ. В чому специфіка цієї влади? Зеленському, Єрмаку плювати на 99% людей у владі. Депутати, міністри, та начекати, що з ними буде. От правда, начекати, що з ними буде. Для цієї влади важлива безпека дуже вузького кола людей. Тому у цієї влади, на відміну від попередньої, немає цілі і завдання контролювати НАБУ як таке. Та хай беруть кого хочуть. Навпаки, будемо на цьому ще й позитивно на Заході піаритися. І тут я їх підтримую, піаритись на здоров'я. Їм треба убезпечити себе від того, щоб НАБУ догнало дуже невелику кількість людей, таких як Голик. І тут важливо, для цього не треба контролювати НАБУ. Для цього треба, щоб просто вчасно давали інформацію. Щоб Голик не сів в тюрму, не треба НАБУ контролювати. Треба, щоб просто вчасно стукали, що буде цей обшук, наприклад. Розумієте, да? Так? Тому я не думаю, що тут ціль... Я переконаний, що Офіс Президента не може взяти НАБУ під контроль, ну, бо треба ще САП під контроль взяти. Але їм це не треба. Їм достатньо, щоб хтось на високому рівні, як, наприклад, перший зам, вчасно стукав. Тук-тук-тук. І їм більшого не потрібно. І схоже, що з Углавою ця ціль досягнута. Угу. Принаймні з кейса Голика. Той факт, яким чином нинішня влада намагається контролювати, або не так, не всі антикорупційні органи, в усякому разі, безпеку, як сказав пан Віталій, там певного колу осіб. Так от, власне, і щодо колу осіб, і щодо всього решта. З вашої точки зору, ну і знову ж таки, враховуючи, що на всіх там європейських великих, там і міжнародних самітах нам продовжують говорити про корупцію, як одну з причин, чому нас там кудись не беруть, чи беруть не так, як нам би того хотілося і так далі. То що у нас з корупцією? Особливо великою системною. Чи є в нас якась системна корупція наверху? На чому вона? І чи можна це прослідкувати? Прошу. Давайте розбиратися. Найкраще красти з закупівель. Найпростіше. Дуже проста історія. Купляєш дорожче, різниця тобі або криптою, або кешем приноситься. От тупа схема великого будівництва. Для того, щоб красти багато, оцих закупівель має бути не видко. Ну, бо не видно, то й не стидно. Було раніше три великі потоки грошей, які були закриті. Потік перший. Нелетальні оборонні закупівлі. Яйця Резнікова. Разом сколупнули. Міністра змінили, нову інституцію державний оператор тилу створили, там гроші використовуються ефективно, інколи краще оптового ринку. Там є що ще ремонтувати, але система вже працює. По-перше, ці всі тепер закупівлі видко. Ми ще після скандалу з Резніковим зробили через парламент закон, провели, який оприлюднив ціни на ці закупівлі. І там ще крадуть, там ще є проблеми, але вже набагато менше, не в порівняння менше. Поремонтували. Там собі, якщо не галочку, то там плюс-мін, великий плюс там, з можливістю поремонтувати маленький мінус. Лишається ще два потоки грошей. Потік перший – летальні закупівлі. Закупівлі зброї. Без перебільшення сотні мільярдів гривень. Тільки наших, а зараз боремося ми за те, щоб купляти українську зброю за західні гроші, стимулюючи власного виробника, що дуже правильно. Тут уряд молодець, дуже правильна логіка. Ці закупівлі ніколи не будуть прозорими. Ніколи. Тому створили агенцію оборонних закупівель, яка і в переважній більшості закуповує зброю за бюджет Міноборони. Очолила цю агенцію Марина Безрукова, людина з ідеальною репутацією, і взяла собі заступником Артема Ситника, першого директора антикорупційного бюро. Тут істерика була така в усіх, що аж голови взривались, коли вони знали, що Ситник став заступником у Безрукової в агенції закупівель оборонних. Зараз формується наглядова рада цієї агенції. І от якщо наглядова рада буде направду незалежною, а це рішення уряду, конкретно міністра оборони, то ми можемо сказати, що умови для ефективного і прозорого, ефективного і некорупційних закупівель зброї створені. Але я все одно закликаю журналістів, всі маємо свої канали інформації, доколупуватися, шукати проблемні зони, щоб ремонтувати інституцію, якщо в цьому є потреба. Тобто в цьому величезному шматі грошей на зброю, принаймні на гроші, які через Міноборони йдуть, можна сказати, що ми на хорошому темпі побудови інституції, яка має гарантувати ефективний і некорупційний закупівлі зброї. Оцій агенції зі страшною силою претендує нереформована темна частина українських спецслужб, яка все життя заробляла на зброї. Не заробляла, крала на ринку зброї. Я нагадаю, ми тут говорили про пана Лієва, це, нагадаю, чиновник з Криму, який підтримав окупаційний референдум. І от коли його Резніков призначив, на посаду, на головного закупівельника зброї в Мінобороні, то у СБУ не було з цим проблем. Уявляєте? От як таке може бути? От як можна було такого чудака погодити на департамент стратегічно-технічного співробітництва? Він угоди підписував збройні. В кого купили, скільки, куди рухається, де зберігається. І в СБУ не було з цим проблем. Тому, скажімо так, у нас позитивний рух по частині грошей на зброю. Інший великий фінансовий поток, третій, це гроші на відбудову, будівництво, відбудову, ремонти. Я нагадаю, що красти на стройці найпростіше. На трошки зависив гроші на бетонну арматуру, зняв величезну маржу. За рахунок того, що в ціні будівництва, ціна будматеріалів займає значну частину. І тут є дуже простий показник. Як для себе зрозуміти, є потенційна корупційна загроза закупівлі чи немає. Якщо кошторис, ціни на будматеріали оприлюднені, то, скоріше за все, корупції немає. Ну, якщо самі показали, значить не встидно. І тільки кошторис схований, як, наприклад, фортифікацію пана Кіма. Тому, як це поремонтувати? Закон в парламенті зараз, підписалися майже всі фракції, в тому числі керівництво "Слуг народу". І закон зобов'язує, друзі, оприлюднюйте кошториси. Якщо проголосують, прям хороший буде крок вперед в цьому потенційно корупційному потоці. Угу. Тобто закінчив. Так, я зрозумів. Я просто чому про це ще питаю, тому що, по-перше, це стає постійно, до речі, і це треба теж розуміти. Росіяни дуже добре розганяють ІПСО на цю тему, на тему там вот, Зеленський все крадет в криптогаманцях і так далі. Я це просто чув від купи абсолютно лівих людей, простих, якими випадково зводився і так далі. І я розумію, що тут питання не в тому, подобається мені Зеленський чи не подобається. Проблема в тому, що якщо люди починають вірити в таке, то у нас великі проблеми. І тут у мене питання наступне. Коли ми говоримо про Зеленського, ми говоримо слово Єрмак завжди, і це очевидно. Вже ніхто, сподіваюся, не сумнівається, коли Зеленський сам чітко говорить, що Єрмак – це моя людина, він робить те, що я кажу і так далі. То ця людина повністю прирівнює себе до дій цієї персони. Ця персона набрала зараз в Офіс Президента остаточно людей, до яких, я не знаю, там клеймо ставити, це просто складно вже сказати. Один Татаров чого вартий. І отут мені теж цікаво, враховуючи, що ви достатньо непогано, пане Віталію, розбираєтесь в хитросплетіннях того, як приймаються рішення, то, власне, хто ж приймає рішення в Україні? Чому Зеленський так тримається за Єрмака? Чому ця людина вперто тримається настільки за Єрмака, що змушує навіть західних лідерів, розуміючи прекрасно, що да, Єрмаку руку потиснуть, але це ще більше погіршить стосунки, насправді, до особисто Зеленського. Тим не менше, Зеленський вперто продовжує цю людину, по суті, ставити на один рівень з собою і і казати, як свого часу і про Ющенка, що це як Балога, це я. Що відбувається? В чому питання? Є у вас пояснення, пане Віталію? У мене є дві тези в цій дискусії. Теза перша. А яка різниця? Різниця є, тому що через цю особу судять, на жаль, зараз по країні, і ця людина ніколи не була обрана ніким. Тим не менше, вона має такий обсяг повноважень зараз, хай не проговорених офіційно, що, чуть-чуть зліт. Власне, да, но відповідає за це Зеленський. Так. Немає у Єрмака жодної політичної влади, жодного впливу, окрім того, який передав йому Зеленський. Тому вся відповідальність на Володимирі Зеленському як політично обраній особі, як електоральному лідеру. Важливо про Єрмака говорити, про Татарова важливо говорити. Але всі вони ніхто і звати їх ніяк, якби Зеленський не передав їм свою владу. Тому всі питання по цих людях до Зеленського. Тобто, умовно кажучи, і це важливо пам'ятати перед виборами. Дасть Бог, ці вибори будуть після нашої перемоги. Швидша перемога, швидше вибори. Дивіться, до чого я кажу? Татарову і Єрмаку плювати абсолютно, коли ми критикуємо. Вони не політики. Електоральний рівень до них не має жодного значення. Відповідальність за них несе президент, який делегував їм свою владу. Окей, результат де? Тобто, окей, якби оця конструкція фактично узурпації влади в руках кількох людей давала б позитивний результат. Це просто неможливо. Фізіологічно людина, якби навіть вона була геніальна, одна неспроможна вирішувати все те, що на собі зациклить Єрмак. Фізіологічно в воюючій країні так багато рішень, які треба приймати тут і зараз, що людина одна цього не може робити. Демократія і розподіл влади існує не тому, що хто-то так придумав, а так найефективніше. І от я хочу наголосити, що все те, що влада не встигає, не встигала до війни приготуватися. Я сподіваюся, встигне до енергетичного колапсу підготуватися. Але якщо десь щось не встигалося, то відповідальність за це несе людина, яка збудувала таку композицію політичного управління, замкнувши всі процеси на одному-двох людях. На 5 ефективних менеджерах. І ця відповідальність має бути, в першу чергу, політична і електоральна. Угу. Тоді, продовжуючи тему корупції і всього решта, знову ж таки, навіть на щойно саміті НАТО, де там теж не забули про корупцію нагадати. Нам, це, звичайно, я думаю, далеко не головна причина, але то окрема велика тема для розмови, що відбулося і як це оцінювати. Але от дуже цікаво, знову ж таки, враховуючи, що у вас є чимало реципієнтів, по яких ви можете вимірювати температуру по палаті, як Захід ставиться з точки зору корупції до України? Понятно, що є російське іпсо на тему, що ми там найкорумпованіша країна, це бред собачий. Но, тим не менше, ми всі прекрасно розуміємо, про що йде мова, ми чули ці прізвища, ми бачили всі ці історії, які є. Ми бачили, до речі, ви сьогодні згадували прізвище Лієва, Хмельницького і Ко, всіх цих оточення Резнікова. Так от їх всіх, от Хмельницького буквально на днях теж випустили вже з СІЗО, ніби все окей, нормально, ніяких проблем. Ніхто не сидить, всім все нормально. Тому чи дійсно Захід вважає нас дуже корумпованою і має підстави так вважати? Давайте розділимо те, що ми не беремо Україну, наприклад, в НАТО. Через корупцію в Україні – це брехня. Бо не беруть через внутрішньополітичні історії або через тупий, банальний, тваринний страх Росії. Ірраціональний страх. І це про їхні страхи, а не про наші проблеми. Чи означає це, що в нас немає проблем, в тому числі з корупцією? Ні, не означає. І в цьому роздвоєнні завдання влади треба робити так, щоб ті, хто виправдовує, щоб їхні виборці бачили, що вони бояться. І вони не мали відмазок, як відкупитися. Типу, це наша вина. Так от, коли в нас голови антимонопольного комітету 70 мільйонів непояснюваних статків, а влада призначає його одним з переговірників в ЄС, то це не російське ПСО, це наша тугодумність. Ну, бо ми таким призначенням даємо аргументи тим, хто тваринно бояться виправдовувати свій страх. Це ми підігруємо російським ПСО. Або коли на замдиректора ДБР, що він купив там подрузі Мерседес і квартиру на 900 тисяч в Києві, в центрі Києва. Ну це ж не ІПСО придумало, це факти, які вскрили українські журналісти. Що правильною позицією влади має бути звільнити їх через 2 дні. І цим показати всьому, дивіться, да, в нас є проблеми, у вас вони теж є, але ми їх ефективно вирішуємо. А це дебільна матра, у нас нету корупції. Ну, шизофренія повна, бо з цього сміються, ну будь-хто в світі сміється, бо в США є корупція, в США саджають суддів за хабарі. А в Україні, типу, нема корупції, ну що за дитячий садочок? Добре, тоді от я ще більше підніму питання на більш глобальний рівень. От ви сказали там про тваринний страх Росії і все решта. Скажімо так, чи є з вашої точки зору провина діючої влади, що за 2,5 роки широкомасштабного вторгнення, коли, ну, абсолютно, я не знаю, античного рівня геройства, яке проявляє люди в силах оборони, ну, скажімо так, не те, щоб вони не призвели до пришвидшення нашого руху, напевно, в цьому напрямку. Звісно, призвели, але в результаті все одно ми отримуємо красиві слова, але ніякої конкретики. Тобто, чи можна було це, тому що з моєї точки зору, так, величезна провина, тому що Володимир Зеленський не став так званим своїм сучим сином. Бо з цього все починається. Але, може, я не правий, і мені дуже цікава ваша точка зору. То все ж таки, чи є, повторюсь, провина діючої влади в тому, що от, власне, зараз так, як воно є? Хороше питання, Богдане. Дивіться, перше, я не є суперекспертом в глибокій міжнародці. В нас в організації цим займаються інші люди, там Дар'я Калинюк, Олена Галушка, вони, правда, більш ніж я компетентні. Що я бачу? Мені здається, що з точки зору європейської інтеграції, європейської саме, українська влада вичавила на цьому етапі все, що можна було. Тобто, справді, українська влада, це її перемога об'єктивно, скористалася моментом, скористалася героїзмом українських сил опору і значно пришвидшила, скоротила наш шлях в ЄС. Але от на цьому етапі, свою частину сили оборони зробили. З точки зору руху в ЄС. Їхнім героїзмом скориставшись, українська влада проштовхнула нас якнайшвидше на етапі дуже нудна бюрократія ЄС. Викатує списки реформ, які треба зробити. І не сили оборони. Українська влада може ці реформи зробити за 5 років. Вони говорять за 2, не вірю, за 5. А може за 50. А може ніколи, як Туреччина, наприклад. І от зараз починається відповідальність конкретно української влади. І от саме зараз ми зможемо з вами оцінювати, наскільки швидко вона буде рухатися, виконуючи вимоги ЄС. Але компліментом для цієї влади є об'єктивно, що попередні етапи ми швидко пробігли, і це в тому числі, в першу чергу, їх результат, який вони конвертували героїзм сил оборони в швидкість проходження першого етапу. Починається другий, який залежить тільки від української влади. Щодо НАТО, я далі продовжую вважати, що ключовою перепоною вступу України в НАТО є не українські внутрішні проблеми. Чи означає це, що ми зробили всю свою роботу по, наприклад, впровадженню стандартів НАТО, або в військовій реформі, або в реформі оборонного сектору? Ні, не зробили. Нам об'єктивно є що робити. От прям об'єктивно є що робити. В тому числі боротьбі з корупцією, я думаю, що наступні тижні про це скажуть більше. Але не це є причиною, чому ми не потрапили в НАТО. Це важливо розуміти. Ну, просто це моя особиста точка зору, я можу помилятися, я просто пригадую минулий саміт НАТО, я розумію в певному сенсі там емоційність президента Зеленського, але коли він примудрився посваритися навіть з великими друзями українськими, ну, то от у мене чітке тепер враження, що цю людину завжди будуть сприймати... Ну як, його не можна ігнорувати, бо він представляє не його, а особисто, звичайно, тому що він президент України, яка довела свою суб'єктність і право на щось. От, але це моя збита точка зору. От мені цікаво, чи ви погодитесь з нею, що при президенті Зеленському ні в НАТО, ні в ЄС ми не вступимо. І в цьому моменті це вже і особистий фактор. Тобто, понятне діло, питання часу, але і він, його особистість теж. Чи ні? Ну от, власне, ваша думка цікава. Ну дивіться, Богдане, дивіться, от давайте про ЄС, бо тут все чітко. В ЄСі дуже все просто. Там вивалять список реформ, от як швидко ми їх зробимо, так швидко ми вступимо. Дай Бог. Дуже, тут таке все максимально. Зеленський, прізвище президента, Бебеленський, Куриленський, от ще немає значення. От хто завгодно. Тут в чому плюс Зеленського, в нього монобільшість. І ні холєри не заважає йому швидко бігти по списку реформ ЄС. От ніщо йому не заважає. І коли говорять, так трудно голосувати реформи, бо в нас же ж війна, я не розумію, де взаємозв'язок? Де взаємозв'язок з депутатами, які піднімають ручки, і війною? От взагалі не розумію. То наявність війни навпаки має пришвидшувати піднімання ручок народними депутатами. От я наголошу зараз. Зараз швидкість вступу ЄС залежить виключно від Володимира Зеленського, ну, бо тому що його монобільшість, його парламент, його уряд, все від нього залежить. Як швидко будемо робити реформи, так швидко і вступимо. Чи можливо вступити за короткий час? Ну, просто десь в переговорах непублічних хтось з влади озвучив 2 роки. Ну, це якісь космічні темпи. Я щиро бажаю нам встигнути за 2 роки, прям щиро бажаю, ну, мені здається, не менше 5. Але якщо хтось бере себе відповідальний за 2 роки, друзі, я ваш перший помічник. Що знаю, що з ЦПК? Писати закони, нормативку, що треба робити, ми все будемо робити. Безвідносно імені президента, от серйозно. Зрозумів. Добре. І от так, напевно, щоб підсумувати нашу розмову, я би так сказав, наскільки, як вам здається, українці помінялися за цей час війни, бо іноді, я вам скажу чесно, я більше боюся того, що буде після того, як закінчиться ітерація конфлікту, ніж навіть те, що відбувається прямо зараз, тому що нас очікує дуже багато збурень. Тому, от, власне, чи змінились українці достатньо, чи готові вони, враховуючи ті кошмари, через які ми зараз проходимо, дійсно, ну, от якусь нову країну будувати, як би це смішно не звучало, враховуючи, скільки разів ми вже на ці граблі наступали і про це говорили? Мені здається, наше суспільство вимагатиме від влади, від цієї влади, і від тієї, яка буде після виборів, після мирної угоди, більше, швидше і жорсткіше, ніж ми вимагали від будь-якої іншої влади. Чому? Зараз той період в житті країни, коли влада цілком природньо, легітимно і законно, я на цьому наголошу, вимагає, очікує від суспільства і від кожної родини більше, ніж будь-яка попередня влада. Війна. Але при цьому в цей момент одночасно і суспільство, сім'ї, які так багато платять, стають набагато більш нетерпиміші до некомпетентності, не приведи Боже, корумпованості або неефективності влади. Це теж природньо. Влада багато чекає. Суспільство готово набагато менше пробачати і терпіти, ніж було раніше. Це чесний обмін. І от я щиро прошу владу це враховувати. І оця жорсткість, нетерпимість суспільна, вона продовжиться і якийсь довший час, я думаю, і після мирної угоди. Тут треба зрозуміти, друзі, що час після мирної угоди буде часом підготовки до наступної великої війни з Росією. І в нас не буде часу на чиюсь некомпетентність. От просто не буде часу. Це буде питанням виживання нас. Ну, безумовно. От, як говориться, скриті і покажуть наступні вибори, коли б вони там не відбулися. Я думаю... Ладно, не буду всіх тут не радувати. Да, ну, просто своїми моїми песимістичними прогнозами на тему того, хто ж у нас пролізе в Верховну Раду і яким чином. Ну, сподіваюся, що я помиляюсь. Дайте Бог, щоб я помилився. В будь-якому разі, дуже дякую вам за розмову, дякую за ваші оцінки. Як завжди, було цікаво послухати. Ну, і мені здається, цілком системно ми так картинку вибудували від найнижчого до найвищого рівня. Далі вже тільки вам робити висновки, шановні слухачі і глядачі. Ну, а я нагадаю, що в ефірі був Віталій Шабунін, очільник Центру протидії корупції, член Сил оборони України. Дякую вам за те, що знайшли час поспілкуватися. Побачимось, почуємось.